На початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда намагалася зімітувати хороше ставлення громадян Росії до нашої держави. Але тепер це виходить робити все важче. Адже росіяни відверто ненавидять наших громадян, якось, приміром, ця бабця. Там треба їх всіх у**ти. Хохлов до останнього і дітей у**ти. Це гниль, її треба у**ти. Все населення? Все населення. А Польща куди? Присоединить к Росії? А я теж у**ти. А українців всіх, вплоть до младенців, всіх уничтожили. Це гниль, вона розпространилась, вона вже, тепер нас не люблять вони. Вони не люблять.